Фестиваль під назвою «Золотий вік». Вік активного довголіття організували у Сумах. Близько 100 спортсменів старші 50 років змагались у сумському легкоатлетичному манежі. На змаганнях був Олександр Качанов. Цьогоріч фестиваль «Золотий вік» організували вчетверте. У першому участь взяли 70 учасників. Цьогорічний зібрав близько сотні. Найстарша серед усіх – пані Неля. Їй 82 роки. Я кожен рік беру участь. Без мене тут не відбудеться нічого. Молоді треба показувати, що потрібно займатися спортом. 60 метрів бігтиму, шашки, футбол, настільний теніс та дартс. Футбол, теніс, дартс. Участь у фестивалі взяли 6 команд учасників – ветерани на соцсенергамашу та вчителі-ветерани, університету третього віку, клубу «Здоровий спосіб життя», міської організації ветеранів, команди зі скандинавської ходьби. Це просто для задоволення, для здорового способу життя, для тонусу. Взагалі, це додає більше радісних моментів в нашому житті. Я не здаюся, приймаю активну участь в таких заходах і навіть піднімаюся на говерло, незважаючи на мій поважний вік. Учасники фестивалю змагались у бігові на 60 метрів, настільному тенісі, шашках, дартсі, м'ячболі. Крім того, визначили універсального спортсмена та універсального силача. Показати, що люди поважного віку настільки активні, настільки бажають мати здоров'я, хочуть мати здоров'я. І вони, це той приклад для нашого покоління, який дійсно показує про те, що от якщо 80 років людина настільки може займати медалі срібні і золоті, то чому молодь зачастую цього не робить. У підсумку нагородили учасників та призерів змагань з велоспорту, скандинавської ходьби та туристичного багатоборства. Загалом учасники розіграли 31 золоту, 26 срібних та 22 бронзові медалі.